Люстри починали так стучати, брякати, що ми бачимо іменна горілка. Горілка золотий стандарт з самим президентом Януковичем. Ми бачимо глобус, ми бачимо модель цього ж самого Леону. І бачимо наприкінці рояль. Ми бачимо набори карточні для казино. Ми бачимо людей. А от ми бачимо відомий. А це писсуар. Can we use the golden писсуар? The golden писсуар. Обогрівач. Дивіться сюди. Золоті підставки для сорока. Там ззаді мусорний ящичок. А от подивіться смітник. Смітник. Він також зроблений з золота. Золотий смітник.